Доброго дня. А де ви є? Доброго дня. Добрий день. Доброго дня. Можна? Я з камерою. А що у вас сталося? А ну розкажіть. Сегодня... Добрый день. Сегодня сталась такая фантазия. Стоп. Я Александр Демидович, я буду снимать на видео. Вы не против? Нет, я не против. Представьтесь, пожалуйста. Я Андрієнко Світлана Михайлівна, директор навчального центру «Агротехнік» і за сумісництвом директор Полтавської обласної сільськогосподарської дорадчої служби, яка є в державному реєстрі, і основне завдання якої – проведення роз'яснення роботи серед населення за різними напрямками розвитку сільських територій. Ми проводимо семінари по розвитку рибництва, садівництва, по розвитку бджолярства. І працюємо вже на цьому ринку інформаційних послуг більше 10 років. Добре, сьогодні сталося... Ви корисна для суспільства. Скажіть, будь ласка, що у вас сталося сьогодні? У нас сьогодні сталося таке... І коли це було, і повідомте нам. Годину назад до мене в кабінет вірвався особа, незрозуміла. Ви не знаєте, хто я. Я дійсно не знаю, хто він, бо я навіть не маю ніякого відношення до скандальних справ. Я Сергій Чередніченко. Я кажу вам, що через 3 дні вас арестують, бо ви шпіон, зрадник України, бо ви сільське населення інформуєте про ринок землі. Я йому відповіла, що ми не можемо стояти осторонь, коли є напрацювання певних нормативних документів по ринку землі. Ми повинні людям пояснити, на що звернути увагу при укладанні договорів оренди. Я тобі сказала, у мене є економічний інтерес к этой темі, ти повинна закрити рот, тому що тобі буде плохо. У тебе в понеділок буде міліція. Тебя возьмут под руки и выкинут отсюда. Потому что я всех шпионов, зрадников Украины уничтожаю. Я никогда не была зрадником Украины, потому что... В какой форме это будет все звучало? Это было в ультимативной форме. Винтанев взагалі вырядил моего заступника с кабинету. І сказав, ми приїхали нею конкретно займатися. Він один був? Їх було 3. 2 в шортах, взагалі, такої зовнішності незрозумілої. І вони не представлялись, крім нього. І він сказав, що ти запам'ятай, я Сергій Чередніченко, і я тут в області управляю. Скоро прийдуть до влади правильні люди, які розберуться з такими, як ви. Розберуться з такими, як я, що працюю сільським населенням. Я не розумію, чому це так. Що він вам конкретно, ну в чому він вас звинуватив те, що... Заборонено, що заборонено? Те, що ви за сумісництвом працюєте директором дорадчої служби і проводите сільським населенням отакі семінари, які мені не подобаються. Йому не подобається? Йому не подобається, да. А хто воно таке? Я не знаю. Він сказав, що ви должні, взагалі мене вся область знає. Я здивований, що ви мене не знаєте. Ну я, на жаль, чи може на щастя, я його не знаю. Я теж здивований, я теж не знаю, хто такий Сергій Чернійченко. От я особисто, я теж здивований, я теж не знаю, хто воно таке. Я досі, і досі розібратися не можу. Яку він владу представляє? Що він, чому він за правило взяв погроджувати? До речі, я консультант, є в державному реєстрі. Я людям, да, я працюю, можливо, з сільськими жителями, які є самі прості в цьому житті. Про себе менше. Ми вас знаємо, я особисто з вами знайомий. Тому ви мені зателефонували. Да. Мені не потрібно розповідати, хто кому не ви вже представились. Скажіть, будь ласка, яка була поведінка цих 3 осіб? Поведінка була його особисто дуже агресивна. Дуже агресивна. До речі, мені так здалося, якось вилупилені очі, зрачок на повне око і. Невже? Добки набрав? Ну, десь таке. Ще младше. Ще младше. І він вів себе дуже агресивно, в тому сенсі, що я сказав, а ти повинна виконувати. До речі, я громадянин України. Ви з ним знайомі раніше були? Я ніколи з ним не стикався. У вас були конфлікти якісь? Не було. У вас були якісь діалоги чи монологи? Було хоч що-небудь? Ні. Ніколи. А як він взагалі на цій території з'явився? Ось тут в мене в кабінеті він з'явився. Зайшов і зразу почав, що ти читала в Лохвиці семінар по ринку землі, що ти пояснювала там людям по договорах оренди. У мене свій економічний інтерес до ринку землі. Кажу, ви знаєте, який у вас інтерес? Питання було про Лохвицю, так я розумію? Так, про Лохвицю. Почекайте, як давно це ви в Лохвиці проводили семінар? Ми були 15 числа. Чого місяця? Так, да, інформаційний захід, він є на сайтах. Я розумію, але що може бути, що суперечить конфлікти, ну, конфлікт інтересів з ним? Ми, особисто.
Ну, він же, до речі, мама, я не людина бізнесу, мені нічим, в мене немає ні жодного питання. А що у нього за інтереси там, в Товлохвиці? Я не знаю. Він сказав, що в нього є 17 тувів, які працюють на нього. То, 17 тувів? Тувів. Да. З обмеженою відповідальністю, які на нього працюють. В Лохвиці чи ні, тут? Ні, він взагалі. В області. Взагалі. І задавлюють таких, як ви. Ну, в нас то. В нас засновники, державні установи, научбові заклади, ми то-то, в нас декілька фермерів-засновників, в нас немає приватних осіб-засновників, ми завжди, ми працюємо під державний сертифікат. І отакі скандальні люди, я взагалі ніколи з ними... Давайте ще раз, 15 вересня якого року? Цього року. Це ви там були? Що ви проводили? Ми проводили три семінари. Ми проводили один в Лохвиці, в Хоролі і в Кобиляках. Ну питання у нього виникло до Лохвиці. Виключно по Лохвиці. Лохвиці. В нього по Лохвиці. Про що ви там розповідали? Ми розповідали суть. Про Лохвиці, про суть законопроекти, які напрацьовані 5. І людям на що звернути увагу зараз. Про укладання договорів оренди, як реформа відбувалась в інших країнах, на що зараз людям звертати увагу, бути підготовленим. Що читати, чому, перевірити реєстрацію договорів. А чому у нього так могла виникти така реакція? От ви щось зачепили там його? Василь Григорович, я чесно ніколи цю людину не бачила. Людина собі придбала право розпоряджатися іншими судьбами і розповідати, що він керує цим світом. У мене таке враження здалося. Ну, нема що, доброго нема що казати. Давайте еще раз определитесь, сегодняшнее число, год, месяц, все. Сегодня у нас 21 вересня 1917 року. В данный момент сколько времени? 2017 року, десь без 24. Коли він до вас приїхав? Десь без 20, за 20 хвилин 16. Так, сейчас сколько время? Зараз 17.10. Спасибо. Добрий день. Моє прізвище Андрієнко Світлана Михайлівна. Я є керівником Полтавського навчального центру «Агротехнік». Знаходжусь по вулиці Моргуна. Годину назад до мене на в Полтаві Моргуна 3. Я хотіла вам таку інформацію донести. Годину назад на робоче місце до мене як до керівника врвався особа, яка представилася Сергієм Чередніченко. І Сергій Чередніченко сказав, ви знаєте, він представився, Сергій Чередніченко, але ми зайшли на сайт, його фото співпадає. І моя співробітниця, заступник, я назвала, да, впізнали. Значить, в загрозливій формі він мені погрожував. Я взагалі не зрозуміла, за якими причинами, що я тут управляю всім світом. Ти проводиш інформаційні семінари серед людей, суперечиш моїм економічним інтересам. Я тебе попереджую, 2 дні сроку, і ця дорадча служба повинна бути закрита. Я йому повідомила, що наша дорадча служба, ми є в державному реєстрі, ми здійснюємо консультаційний супровід сільського населення, працюємо вже більше 10 років. Але він сказав, ти поняла, в тебе через 3 дні міліція, і ти сідаєш в тюрму. З ним було ще... Да, він мені погрожував. З ним було ще 2 особи такого сумнівного типу в шортах, такі, ну, кремезного типу складу, хоча і молодше за нього. В общем, випучив очі. Да. Я Полтавський обласний навчально-курсовий центр «Агротехнік». Це є комунальна власність. Ми готуємо «Агротехнік», да. Здання. Ми навчаємо трактористів, ну навчаємо зимою, а літом, осінню ми проводимо семінари, так як займаємось дорадництвом, є в державному реєстрі, серед сільського населення. І в тому числі семінари по ринку землі. На що зараз людям звернути увагу, тому що зараз підступають різні негаразди з цього приводу. І ми повинні, да. Вони зараз під'їдуть, да? Ну, я на робочому місці. Я народилась 19 лютого 1962 року. Федора Маргуна 3, так. Да. Дуже добре, я дякую. Ні. Це навчально-консультативний центр. Спасибо, що оперативно отреагували. Я всегда все читаю. Правильно.
тут, на ту сторону. Все на ту сторону. Смотрите, тут я коротко написал, чтобы объяснить более обширно.